Борис Мамайсур. А час минав, на дні поділений. А час минав, на дні поділений, і я помалу осягав закономірність несподіванок, тупих частковостей загал. І безудаваної гордости, мов на видовище спішив, на ще небачене збіговисько підстав обставин та причин. Тепер спішив би ще скоріше, та часу все менше й менше є, стає все важче розумнішати, і необхідніше стає. Переможного миру вам!